Ми цінуємо вас, ми пишаємося вами, і ми дякуємо вам за вашу відданість бізнесу і за те, що ви робите для своїх людей. Давайте натомість зосереджуватись на тих речах, що знаходяться у сфері нашого контролю, на які ми можемо впливати та робити це щодня. У цьому контексті всі мотиви, які вас вперше спонукали розпочати бізнес з Amway, залишаються і сьогодні незмінними. Ідеї досягнення незалежності, створення власного бізнесу, визначення власних цілей – усі ці речі залишаються актуальними. Ви все ще можете, або я все ще можу прокидати щоранку зі списком того, що зробити сьогодні, щоб і далі рухатися уперед. Компанія Amway прийшла сюди задовго до теперішньої ситуації, і ми збираємося залишитися тут ще довгий час після неї. Тож ті мрії, які в нас були, та ті цілі, які ми визначили, є і сьогодні. Вони дійсні для нас, і так само вони дійсні для вас. Компанія Amway тут надовго. Ми нікуди не йдемо. В Amway ми віримо та інвестуємо у людей. І це наше зобов'язання, починаючи від перших років і до сьогоднішнього дня, ще ніколи не змінювалось та ніколи не похитнулось. Тому будьте впевнені, що ми віддані вам та віддані вашому майбутньому. Я хочу подякувати вам за те, що ви ведете людей крізь складні часи. І я хочу попросити вас та закликаю вас продовжувати це робити, тому що ви потрібні вашим людям. Я розраховую на вас. Розраховую, що ви будете мати впевненість у собі та у цьому бізнесі, що ми подолаємо складні часи. Розраховую, що ви будете працювати разом у найкращому дусі партнерства та розуміння того, що у партнерстві нам доведеться разом чимось поступатись та щось отримувати, а також пристосовуватись до певних речей. Розраховую, що ви будете вірити у майбутнє достатньо сильно, щоб підтримувати інших. Розраховую, що ви будете ставити нові цілі для себе, навіть у проблемних умовах. Розраховую на вас. Дякую. Ми є частиною великої глобальної сім'ї. Звичайно, є ви та ваша бізнес-група, але ви не самі. Ви бачите інших лідерів у цій залі. Ви не самі. Є команда Amway Україна. І вони не самі, як і ви, не самі. Та незалежні підприємці Amway в інших країнах світу, у родині Amway. Тож разом ми знаємо, що ми знайдемо вихід та дістанемося кращого завтра. І я знаю, що можу розраховувати на те, що ви заохочуватимете ваших партнерів досягати результатів. Я можу розраховувати на те, що ви продемонструєте лідерство на власному прикладі. І для мене надзвичайна радість та честь працювати з усіма вами над тим, щоб зробити це майбутнє реальністю. Так, для мене честь бути сьогодні з вами. Це честь мати нагоду сказати вам про те, як ми вас цінуємо. Честь бути тут, щоб зазирнути у майбутнє та сказати вам, як ми вам вдячні, як ми вас любимо. Дякую усім. Дякую.